Привіт, друзі! Сьогодні соціальні мережі займають першу сходинку по важливості інтересів. За статистикою цього року, 42% населення планети користуються соціальними мережами. Середній час, який користувачі проводять онлайн – 2 години та 25 хвилин. Це майже один день в тиждень. Інстаграм – мережа для обміну фото та відео. 1 мільярд людей використовує Інстаграм кожен місяць і більше ніж 600 мільйонів щодня. Ютуб щомісячно відвідує більше 2 мільярдів осіб і 149 мільйонів заходять в Ютуб протягом доби. Тікток налічує 800 мільйонів користувачів. Популярність додатків залежить від трендів, які створюють користувачі. Кожного дня соціальні мережі поповнюються новими прийомами та ефектами. Це дає можливість всім талановитим людям розкривати себе світові. Стати частиною тренду досить важко. Потрібно аналізувати актуальні теми, спостерігати за блогерами-мільйонниками, мати талант. За статистикою, лише унікальні відеоролики можуть стати трендом за 24 години. Унікальність полягає не лише у монтажі, а й у самій ідеї контенту. Знімаючи та публікуючи своє власне особливе відео, ви можете стати засновником тренду. Людям завжди потрібні позитивні емоції. Саме тому ролики гумористичного характеру – топ-трендів. Наступними є музичні рефрени, повтори. Оригінальні наслідування тренду – також тренд. На третій сходинці – повчальні відео. Тематику кожен може обрати для себе і саме у ній зайняти топову блогерську нішу. Будьте креативними та позитивними. Створюйте оригінальний контент, і ваш глядач обов'язково вас знайде. Будьте завжди у тренді. Щастя є!